В Україні почали діяти пільги на ввезення електромобілів. Як заявив міністр інфраструктури України Володимир Омелян, завдяки скасуванню з 1 січня ПДВ та акцизного податку на ввезення автівок з електричними двигунами, електрокари в Україні стануть одними з найдешевших в Європі. Чи правда це? У Міністерстві інфраструктури прогнозують, без податку на додану вартість та акцизу, як нові, так і вживані електрокари подешевшують на 17%. І так буде протягом усього року. Державна фіскальна служба вважає, що ціни для автоімпортерів знизяться навіть на 20%. Взяти для прикладу найпопулярнішу в Україні електроавтівку Nissan Leaf 2017 року з батареєю у 30 кВт-годин. Нова така буде коштувати від 660 тисяч гривень або 20 тисяч євро. У Європі автодилери виставляють вищі ціни. Так, в Норвегії, яка є світовим чемпіоном з розвитку електротранспорту, ця ж модель коштує від 25 тисяч євро. Приблизно стільки ж у Великобританії і Франції. В Австрії – понад 30 тисяч, а в Німеччині – від 31. У Чехії – 28, а найдешевше, схоже, купувати у Португалії. Там новий Nissan Leaf віддадуть за 22 тисячі. Проте остаточна вартість покупки для мешканців Євросоюзу буде значно нижчою, адже майже в усіх цих країнах існують державні програми, які пропонують податкові знижки або субсидії на купівлю електроавтомобілів. Найщедріша Франція, де держава може докласти до 10 тисяч євро. Німеччина гарантує 4 тисячі євро на придбання електрокару і 3 тисячі на гібрид. Половину субсидії сплачує уряд, іншу половину – автовиробник. Висновок. Ціна електроавтомобілів в Європі, враховуючи знижки та преференції, виявляється цілком співмірною з Україною. Про кардинальну різницю в ціні, принаймні нових автівок, говорити не доводиться. А враховуючи низьку купівельну спроможність українців, електромобілі є, навпаки, одними з найдорожчих в Європі. Проте пільги на імпорт електрокарів, безперечно, є позитивним кроком для розвитку екотранспорту в Україні.